А ось харківський таксист Дмитро одразу шокує знімальну групу українських сенсацій своєю оцінкою тутешніх доріг. 5 з плюсом ми поставимо. Можливо, нам почулося? Давайте перепитаємо у Дмитра. Місто будується, дороги в центрі в нас взагалі дуже супер. Бувають затори, коли робляться дороги. Але ти їдеш не так, як в Дніпропетровську чи в Кривому Розі, там попадаєш в ями повсюди. Діма не забуде сказати і про недоліки харківських доріг. Скажімо так, велике населення людей, дуже багато автомобілів з'явилося. Хотілося, щоб розширили дороги. Але в цілому дороги у Харкові, як для України, насправді топ рівня. І мера за це, здається, цінують. Респект і уважуха. Людина, яка потрохи старається. Харків, скажімо так, за останні 15, а то й 20 років ніколи не робився так, як зараз. Отже, найкращі дороги в Харкові Геннадія Кернеса та в Одесі Труханова. Саме ці мери вириваються в лідери нашого рейтингу. Львів та Київ посередині. А от Дніпро Філатова з величезними коштами, виділеними на ремонт доріг, який ніхто так і не побачив і не відчув, крім переможців тендерів, звісно, рухнув на останню позицію. Та все ж таки, чому Дніпро та Львів перетворюються на потоп навіть після невеличкого дощу, що приховано у підземеллях Києва, Харкова, Львова, Одеси та Дніпра? Яка катастрофа може очікувати перлину біля моря вже за кілька років? Хто вони, таємничі сірі кардинали найбільших міст країни, які насправді керують містами-мільйонниками? За цією красою ховається ще одна корупційна схема. На цей сквер фактично витратили біля 400 мільйонів. Суму відмитих грошей тут уявити навіть складно. Ця вартість – це фактично в десятки разів більше, ніж приведення території до ладу. Тож, для прикладу, експерт наводить наочний приклад із іншим містом – Харковом. Факту, ось цей маленький сквер, він значно менший, ніж, наприклад, парк Горького в Харкові. Але він значно дорожчий, ніж парк Горького в Харкові в доларовому еквіваленті. Свій центральний парк харків'яни обожнюють. Який разючий контраст з Дніпром. Чисто. Раніше так не було. Красиво все зроблено. З душею, зі смаком. Усюди приємно на все дивитись. Їду погуляти з дітьми. Місто виглядає набагато краще. Ми були нещодавно в Полтаві і в Одесі. Красиві міста. Але наше місто більш доглянуте. Парк імені Горького орієнтовно обійшовся Харкову у 10 мільйонів доларів. Полюбуйтесь масштабом! А це скверик у Дніпрі і наполовину дорожчий. Схоже, тут жодні коментарі зайві. Тим часом під Харковом в Дергачах вже майже готовий до введення в експлуатацію новий сучасний сміттєвий полігон. Готується до запуску переробний комплекс і знадобиться на це лише 3 роки. Схоже, жоден з мерів, ну, можливо, окрім Геннадія Адольфовича, так і не забезпечив містян гідним рівнем комфорту та захищеності. У Дніпрі можна втонути від потопу, в Одесі та Львові загинути під уламками старих будинків. Київ погруз в корупційних схемах та потерпає від незаконних забудов. Харків Кернеса – єдине місто, яке отримує від нас 2 бали у цьому раунді. Незважаючи на усі мінуси, це єдине місто, яке за останні роки стало насправді комфортнішим для життя. Попереду найважливіший та шокуючий раунд битви мерів. Уся правда про найбільші міста країни, яку ми дістали з-під землі. Ого, слухай, це фактично. Що приховують таємничі підземні комунікації? Бачите, он руйнується. Останній раунд може перевернути нашу турнірну таблицю до гори дригом. Чи зможе Київ довести свій статус столиці? Що неймовірного ми побачимо під
дніпровською землею. І до чого готуватися одеситам вже за кілька років? Підземна інспекція українських сенсацій починається просто зараз. А це вже харківські нетрі підземелля. Тут можна головою вдаритися при бажанні. Цей підземний хід має свою історію. У роки війни цей підземний хід використовувався у якості бомбосховища. Та старовинну унікальність. Цьому підземному ходу, за нашими оцінками, вже близько 250-300 років. Невже і харківське підземелля в аварійному стані? Обвали не загрожують. Несподіванка? Олексій Лях переконує, у Харкові з підземними комунікаціями точно усе гаразд. Він увесь цей час тримався і далі, думаю, протримається ще стільки ж. На нашій пам'яті одного разу проривало комунікації, але на стан цегли це не вплинуло. Це ріки не десь там, у спальному районі, а в самому центрі Дніпра. А ось центральний проспект Яворницького. Такі штучні ріки та моря – причина слабких дощових каналізацій. А от і робота ливневки. Результат бездіяльності мерської влади дніпряни, як ви вже бачили, відчувають на собі під час кожного дощику. Вода не може вільно виходити і підтоплює центр міста. Ми навіть не можемо спуститися у цю бурхливу підземну річку. В Дніпрі це смертельно небезпечно. Маленький дощ, у це місто тоне. Але ми маємо відео із попередніх рейдів В'ячеслава, де чітко помітно, як стічні труби наглухо забиті. Забита вона. Поміж тим, у наше розпорядження потрапили і ці кадри. Ось така от вода. Ці каламутні жовті води часто густо чекають на дніпрян ввечері після роботи. І все це через запущені підземні комунікації. Вода вечірній час буває такого кольору, що ти не можеш ні постирати, ні помити, нічого. Ти боїшся відкривати кран. Підземна інспекція українських сенсацій показала, теплотраси та колектори найбільших міст країни у жахливому стані. Харків – знову лідер. Київ та Львів отримують по 2 додаткові бали. Дніпро та Одеса – на грані прірви, тому залишаються аутсайдерами. Отже, фінальна турнірна таблиця нашої битви мерів. Перемога Геннадія Кернеса. Харків – найкомфортніше місто для проживання за рейтингом українських сенсацій. Тут найкращі дороги, найкрасивіші парки та найщасливіші люди. Київ та Одеса розташувались десь посередині, далі Львів. Ну а на останньому місці – Борис Філатов. І ще усіх наших мерів об'єднує одна біда. Гострих та неприємних запитань до їх діяльності, на жаль, набагато більше, ніж позитивних та відвертих відповідей. Ми пропонували зустрітись і відверто поговорити 4 очільникам українських мегаполісів. Окрім Геннадія Кернеса, який зараз знаходиться на лікуванні у Німеччині. Але жодної позитивної відповіді, на жаль, так і не отримали.